Тож вітаю! Хай у вас Нівона сучасна 7 або 8 серії. Сьогодні ми будемо 796 розбирати як приклад. І вам з часом здається, що їй вже треба ТО. Це десь 2-3 роки від придбання нової. Тобто треба розібрати кавомашинку, помити, допомогти їй звільнитися від старих кавових масел та й взагалі нальоту. Можливо, замінити дренажний клапан. От сьогодні про це ми будемо дивитись відео. Хто дивитись, хто знімати. Коротше так. То будемо в хімії відмочувати внутрішні частини як заварника, так і привода. Будемо декальціновувати, якщо якісь частини потребують цього. І, звісно, проведемо автоматичні промивки. Бо в кінці ТОшки в будь-якому випадку ці промивки треба робити. Так. Ну і це в нас що? Давайте дивитись. До речі, гарний приклад. 12 місяць 21-го року. Тобто кавомашині в нас вже 4 роки так точно. Поки якийсь час вона була в магазині в продажі. Пробіг, не скажу чесно, але там не супер там екстра, скажімо так. Не можу сказати, що вона в житті не працювала. Звісно, вімкнено подивимося. Давайте так, дамо їй 6 тисяч. Плюс-мінус ми вгадали. Тож давайте починаємо. Як нам розібрати нашу кавомашиночку? Все, давайте знімемо те, що можна зняти. Дверку, заварний пристрій. Так, по пробігу я щось вгадав, може навіть 4. Заварний блок виглядає менше, ніж на 6. Так, на задній стінці в нас зірочка Т10. 5 саморізиків, їх викручуємо. Після чого, знову ж таки, бачок краще зняти, і щоб він був ціленький. В нашому випадку так він такий. Так, оцю панельку, отут є виступ, натискаєте задню, дістаєте, і ще один язичок буде знизу, там де входить кабель. Отут натискаєте, ви побачите знизу. І гарно знімемо задню панельку. Так я його натиснув. Так, обережно зняли і відклали в сторону. Тепер знімаємо верхню кришу. Тут виступи в нас будуть зверху. Отут. І з цього боку отут і отут. Натиснули по одному і обережно знімаєте, тягнучи тут під наклоном таким 45 градусів на вулицю. Так. Тепер можна викрутити оці два саморізика. Отут і з цього боку. Виполосити зерна, бо воно буде просипатися, коли ми будемо знімати бункер. Це нам не треба, щоб це зерна було по всій кавоварочці. Так, можна зняти лючок меленої кави. Потім у нас заглушечка, яка тримає роз'єм інформаційний для сервісу. Одразу знімемо оцю перемичку. Так, її треба знизу подіти, там 2 виступи є. Це гарно робити, коли є з чим зачепитись. Отак і отак. Зняли. Повернемо машинку обличчям. Від'єднаємо трубочку від капучинатора, знімемо піддончика. Далі. По бажанню можете знімати капучинатор, можете не знімати. Якщо плануєте диспенсер передній чистити або міняти, то, звісно, його знімаємо. Так, далі викручуємо ці саморізики. І давайте, раз ми вже почали про диспенсер, то його і покажу, як здобути, бо в минулих відео не показував. Оці резиночки ми просто піддіваємо, дістаємо. Там будуть 4 саморізика. Якщо ви їх викрутите, то чорна накладочка виходить і там буде наш диспенсер. Так, гарно здобувайте ці саморізики, бо вони люблять погубитися або внутрь кавоварки впасти, або випасти. Є. І ви бачите диспенсер, якщо ви його міняєте, просто підняли догори, зняли
і можете собі зрозуміти, що ви з ним хочете робити. Я, певно, новий поставлю, бо в мене є, вони дешеві. Так, бокова панель здвигається вперед, від'єднується кабель водички, датчика і кабель, трубочка вхідна води. А внутрі машина виглядає гарно, що підтверджує наші прогнози по пробігу. Можливо, вона навіть більш свіжа, бо взагалі внутрі яскраві трубочки, можливо, менший пробіг. Ну, то вже будемо цікавитися, коли будемо її збирати. Так, наступний крок. Оцю бокову. Так, перш за все ж знімемо заглушечку. Тепер ми тягнемо панельку, зняли. Так, верхню кришку як підняти? Посередині є виступ, туди вставляєте одну стеку або пласку викрутку. Я покажу, щоб нічого не зломить. Це отут рисочки такі. Отак вставили, а другою стекою спереді видвигаєте. І обережно цю частину і цю частину, щоб не зламати ніжки. Вони люблять на цій накладочці дуже часто ламати. Так, є перемога, в мене ніжки вдалося врятувати, але нічого страшного, якщо ви зломите, просто на силікон посадіть ту кришку, бо я вас розумію, я їх сам дуже часто вивожу з ладу, скажімо так. Так, тепер під'єднуємо плату. Дивіться, отут ми бачимо сліди кави, я думаю, на вашій навіть свіжій кавомашинці вони будуть. Тобто в будь-якому випадку ми не просто так розбираємо кавомашину. Ви отримаєте більш чисте начиння і будете пити каву з більшим відчуттям задоволення, скажімо так. Так, від'єднуємо у нас кабельочок, який йде до мульта живлення. Від'єднуємо. Коротше кажучи, ми все від'єднуємо. Тобто берете просто все, скидаєте, роз'єми підписані, нічого страшного не буде, якщо ви щось забудете. Так, роз'ємів багато, але, як і кажу, нічого страшного. Так, від'єднуємо живлення плати. Живлення плати знаходиться знизу. От. Я маю на увазі, чесно кажучи, живлення більше бойлера у нас цікавий. От, тому що там, де під'єднується провід живлення, то можна полишити. От наша плата в наших руках. Відкладаємо її в сторонку. Продовжуємо далі знімати частинки, знімаємо бункер, знімаємо його накладочку. Внутрі все добре, все гарно. Гарна, приємна кавомашина. Викручуємо 3 саморіза, що тримають бойлера. Якщо ви подивитесь на нього зверху, ви побачите. Від'єднуємо трубочки, які йдуть від нашого мультиклапана до передньої панелі. Там зажимчики, їх натиснули і потягнули по трубочкам вниз. Так. Є білу трубочку, оцю від'єднали від улавлювача пари. Так, і один саморіз тримає наш клапан-трійник. Так, що? Давайте спробуємо зняти весь блок бойлер мультиклапан. Ага, да, ще отут від'єднаємо трубочку. Оп. Так. Так, нам заважає кабеля, які йдуть через утримувачі.
їх ми від'єднуємо, виводимо зачеплення. От, передня панелька їх притримує. Так, є. Тепер тягнемо весь блок до гори. Так, і трубочку, яка йде до дренажника, теж від'єднуємо. При цьому з цієї трубочки потече вода. Будьте для цього готові. Оп, щось от так нам треба. Так, пробуємо. Оп, від'єднали. Добре, якщо кавомашина осушена, то все добре вдається. Так, оп. Є блок в нас в руках. Наступний крок. Повернемо в цей бік і будемо знімати привід. От якраз привід став причиною, що нашу кавоварочку вирішили позбутися. І направляючи для меленої кави теж знімемо. Отут ми плавно підійшли до того, чому варто робити ТО кавомашинці і чому промивати, як я рекомендую, відсік дренажника десь раз на місяць. Бо от якщо ви зараз бачите, я думаю, ви бачите, тут все заросло старою кавою. Мало того, воно виглядає так, наче там і червячки були. Це, з цього пити каву не дуже гарно, не дуже смачно, не дуже приємно, коли це все побачите. Я думаю, людина, минулий власник, її в якийсь момент хтось підказав, що треба туди глянути, і після цього вона вже думає, все, психанула. То й гарно. А в нас буде гарна кавомашинка з невеликим пробігом, в якій просто не милий відсік дренажного клапана. Це радує. Продовжуємо. Один забув верхній, да? Саморізик, так, точно. Є. Його від'єднали. Оп, і все добре. Тут навіть такий шмат старої кави, як кирпіч, то, звісно, це коли щатко працювало невірно, кавомашина сходила з розуму. Дренажник я теж поставлю новий, бо він після такого не виживає. Кавове каміння нікому не на користь, особливо в вашій кавомашинці. Внутрі, звісно, треш страшний. Теж це все будемо зараз мити. Ми продовжимо, знімемо кавомолочку. Вона на 3 саморізиках і від'єднаємо її проводочки знизу. Оп, вона в нас в руках, вона в ідеальному стані. Це ще раз нам пояснює, що не треба робити швидкі виводи, коли у вас гарна свіжа кавомашина, а ви порахували, що вона щось погано працює, коротше кажучи. От німці часто так роблять, а з іншого боку їм буває простіше понести в сервіс, і сервіс там вже від щирого серця їм все рахує. Вони рахують, що отакий привід треба міняти. І мало того, плюс робота, плюс все. Це дуже дорого виходить німцям. Так, тепер нас лишається від'єднати передню мордочку. Тут 2 саморізика, не забудьте. Після чого натискаємо, тут такі виступи є на панельки, і по одному знімаємо всю. Все, панель у нас в руках. Робимо розчин для цього всього частин приводу. Стару каву краще відколупати. Всі частинки ми положимо в таку ванночку. Додамо кофеїн кліна, порошочка, там ложечка столова або пластикова, десь 2 ложки. Наповнюємо наш контейнер, він в нас десь 2,5 літра водички. Там головне, щоб у нас всі частини приводу туди влізли. Бо оце все старе, засохле пукало треба вимивати. Так, мікрики від'єднуйте, якщо у вас свіжа кавомашина, навряд чи там комусь з мікриків треба заміна. Мікрики це більш вже про старезні кавоварки.
Тут у нас 3 саморіза, їх викручуємо. І здобуваємо внутрішні шестерні моторчики. Їх, звісно, мити не треба. Оп. Вкладаємо в сторону все. Не губимо кульки, які стоять з обох сторін моторчика. Так, тепер здобуваємо дренажника. Є. Це дренажник сміття, трубочку не губити. Трубочку ми постановимо. Так, і як я і казав, робимо з цього всього розчин для миття приводу. Для рами використовуємо той самий порошочок, робимо розчин, рідину. Якщо у вас є спрей, можна зробити спрей, буде краще. Тобто купуєте десь копіючці там розпилювач, робите 2, знову ж таки, столові ложки в розпилювач, який десь там 0,5 літра кипяточку, і запшикуєте оцю всю стару каву. Це все треба вимивати. В кипяток раму опускати точно не можна, вона у вас потріскається і її покоробить. То запшикувати гарячою водою, тільки запшикувати, тобто не повністю раму в кипяток. От. І знову ж таки здобути оцю всю стару каву, щоб у нас рама була чистенькою. Наша нівонка готова. Давайте запустимо кавомашинку. Будемо зараз тестувати, оглядати, як нам вдалося її врятувати, зробити її повне ТО. Зараз буде промивочка. Набір хімії. Оцю хімію варто використовувати для чищення цієї кавомашини для ТО, та й взагалі в майбутньому. Тобто молочна хімія тепер для чищення молочної системи нам знадобиться в звичайному користуванні. Так, є. Давайте глянемо спочатку пробіг цієї кавомашини, бо дуже цікаво. Статистики. Вгадав, так? Тоталь 4500. 4500. Десь так і думав, так воно і є. Супер. Давайте щось спробуємо приготувати. Засипемо зерна. Так, є таке. Що, почнемо з еспресо? Скоріше за все, перша порція нам не вдасться, тому що кавомолка буде наповнюватися, вона дуже чиста. Ну, дуже чиста, очищена від кави. Зараз буде відбій, але то не страшно. Так. І знову ж таки, і спробуємо онлайн підналаштувати всі налаштування. Отак затиснули. Міцність 4 Г так і будемо налаштовувати нашу машину на таку міцність. Інтенс арома, температура гаряча. Так, збережемо і плей. Пішло вже готуваннячко. Ну, ще під налаштовою допомогою. Хоча з іншого боку, навіть такі варіації, дивіться, яка
класна кава. Вона з високою пінкою, вона відчутна, що кавові масла з кави нам чітко потрапляють до нашої філіжаночки. Круто. Давайте відтестуємо молочний напій, як то лате. Теж змінимо налаштування. Тут у нас стоїть забагато всього. Молока ставимо 20, кави 60 хай буде, а молочної піни 140 у нас буде. Так. І вперед так збережемо. І плей. Так, знову ж таки помололо. Зараз буде пінити. Пішло пінення молочка. Ой, як чітко вгадав об'єм. І тепер додається халка. А, до речі, помолу зробив меншим, то кава буде міцнішою. І виходить в нас смачнюще лате. В цій машині, звісно, зараз зроблю ще всі автоматичні промивки, бо це обов'язково при підготовці машини. От. І в неї буде гарна дома. Тож, якщо у вас Nivona і вона потребує обслуговування, сьогодні ми гарно подивилися, як це зробити. Це не складно, єдине, що треба буде хімія 100% для цього. І вперед, і, можливо, набір ущільнень для заварного блоку. Він теж є в наявності на сайті cplanet.com.ua, як і хімія також. Тож, замовляйте і додавайте життя і новизни, щоб ваша кавомашина знову була як нова. Оце можливо. Дякую, до побачення.